Нещодавно я зняв відео про те, як наш світ виглядає в ультрафіолеті. Деякі речі мають незмінний вигляд, але зазвичай все розмивається, а темне і світле іноді міняються місцями. Шкіра виглядає більш плямистою, а зубні протези виділяються на тлі зубів. Посміхнись для мене. Оце так. У мене чорні зуби. У тебе є зубна коронка, кохана? Так. Де саме? Але ідея цього відео зародилася із запитання, яке мене турбувало. Як неонізуюче випромінювання на кшталт ультрафіолетового пошкоджує шкіру і призводить до раку? Якщо ви хочете побачити, якою може бути ваша шкіра, подивіться на свої сідниці. На них не потрапляє сонячне світло. І навіть у старих людей там може бути ідеальна шкіра. Так, ваша шкіра старітиме без сонця. Коли я думав про те, як ультрафіолет впливає на наші клітини, на ДНК, то уявляв, що УФ-випромінювання розриває хімічні зв'язки і в цьому проблема. Але насправді все майже навпаки. Ультрафіолет насправді сприяє утворенню невластивих нашій ДНК ковалентних зв'язків. УФ-випромінювання спричиняє утворення зв'язків між основами ДНК. Ці дефекти мають назву пірімідинові димери. Зв'язок утворюється між сусідніми основами однієї нитки. Отже, що відбувається? Два тиміни, розташовані поруч, можуть утворити ковалентний зв'язок. Таке пошкодження ДНК можна уявити як невеликий виступ. Це ускладнює читання ДНК на такій ділянці. Але цього недостатньо для виникнення раку шкіри. Інакше б у всіх був рак шкіри. Наступним кроком є репарація ДНК, відновлення пошкодженої ділянки. Саме тоді і виникають мутації, які з часом можуть призвести до раку багатьма шляхами. Є люди зі специфічними пошкодженнями генів, і вони не можуть виправити ці пошкодження, що викликає у них рак шкіри. УФ-випромінювання впливає на організм і по-іншому. Наприклад, вражає імунну систему, тому, як каже Гейлі, це подвійний удар. Існує також подвійний ефект, оскільки УФ не лише спричиняє утворення сторонніх зв'язків, а й пригнічує нашу імунну систему. Чи не найкращою в боротьбі з раком є наша імунна система? Ми постійно повинні стежити за нашою шкірою. Сонячне світло не лише створює ці проблеми, воно ще й знижує нашу здатність виправляти їх. Так, ось така несправедливість. Ультрафіолет також змушує нас ззовні старіти. Це називається фотостарінням. Я хочу пояснити хибне уявлення, яке в мене було. Я вважав, що скло повністю поглинає увесь ультрафіолет. Я думав, що перебуваючи в автомобілі, вам не потрібен сонцезахисний крем, оскільки УФ крізь скло не проходить. Скло не блокує УФ-А. Воно поглинає майже весь УФ-Б. Але ви все ще сприятливі до виникнення пігментних плям лентиго і зморщок. Якщо подивитися і порівняти руки моїх пацієнтів, то можна побачити, що ліва рука має більше зморщок і плям, оскільки вони їздять за кермом. Вони виставляють руку? Так, як далекобійники. І це дуже добре помітно. Існує відомий знімок чоловіка, в якого лівий бік обличчя значно старіший, ніж правий, що зумовлено фотостарінням шкіри. І це переважно УФА або ближній ультрафіолет. У нього найбільша довжина хвилі, і він проникає трохи глибше у шкіру. Зморшки головним чином виникають внаслідок руйнування колагену та еластину. Це природні волокна, які підтримують форму нашої шкіри. З віком клітини, що виділяють колаген, їх називають фібробластами, виробляють його все менше. А сонячне світло розщеплює наявний у нас колаген та еластин. Ще фібробласти дуже люблять, щоб їх розтягували, що й робить колаген, колагеновий матрикс. Сонце пошкоджує колагенові волокна, що призводить до меншого розтягування фібробластів, а отже і до зниження вироблення колагену. Це означає, що ваша шкіра починає обвисати. Я знаю, це дуже сумно. Тому захист від сонця допомагає зберегти ці колагенові та еластинові волокна. На ринку існує безліч кремів, на яких написано, що вони проти старіння. Але один з них дійсно працює, і це сонцезахисний крем. Він запобігає потраплянню ультрафіолету на шкіру, і це найкраще, що ви можете зробити, щоб уникнути раку шкіри та її фотостаріння. Тож, хороша порада. Використовуйте сонцезахисний крем. А також підписуйтесь на Patreon каналу «Цікава наука», щоб підтримати вихід нових відео.